Його знали під псевдо Клим Савур, Охрім, Билаш, Роман, Щур та багатьма іншими. У 1942 році уродженця міста Збараж, що на Тернопільщині, Дмитра Клячківського призначили керівником організації українських націоналістів на Волині. Історики переповідають свідчення найближчого оточення Клима Савура. Він зовсім не був оратором, але був людиною великої енергії і геніальним організатором. Тут він якраз з 42-го року починає і розбудовувати організацію, пізніше займатися безпосередньо питаннями створення української повстанської армії, підбирати кадри. І під його керівництвом, власне, загони УПА пішли в свої перші бої, спочатку проти німців, потім вже проти внутрішніх військ НКВС. Як керівник організації українських націоналістів на північно-західних українських землях, це територія Волинської, Рівненської, Житомирської областей, на цій посаді він і загинув. Сталося це по обіді 12 лютого 45-го року. Поблизу селища Оржів Рівненського району під час бою з підрозділами НКВС куля обірвала життя 33-річного командира УПА. Тодчас радянська спецслужба, починаючи з 44-го року, полювала за Дмитром Клячківським. І в Києві зберігається на нього трьохтомна справа розшукова. Ну, на жаль, дослідники так до неї поки що доступу не мають. Але окремі матеріали з тієї справи вже публікувалися. Напередодні роковин загибелі Клима Савура у Рівному біля пам'ятника повстанцю влада та городяни провели традиційний мітинг вшанування. Через мороз він був коротким, однак усі, хто хотів, могли висловитись. Якби у нас з вами була б хоча б половина тієї віри і тієї стійкості, які були у тих людей, то сьогоднішній день України був би зовсім інакшим. Іван Марчук, Микола Штемпель, інформаційна програма «День».